Як вже і сказала, мене звати Оксана Стрибіцька, я аспірант кафедри біотехнічних систем. Моя ціль за наступні 15 хвилин – познайомити вас із біомедичною інженерією. Уявляємо, ситуація, ранок, осінь, прокидатись було важко. Кофеїн ще не почав діяти, і я підскользнулася і впала. Легкий біль у руці. Що ж робити? Та, звичайно, звернутися в травмпункт. І от лікар провів огляд, але він точно не впевнений, що це, чи забій, чи, можливо, перелом. І тут на допомогу приходить наука, яку я представляю – біомедична інженерія. А точніше – медична техніка – рентген. І от лікар бачить мої кістки. І він вже точно може сказати, що це не перелом, а звичайний забій м'яких тканин. Від тривалої реабілітації, купи ліків, дискомфорту мене врятувала наука, яку я представляю – біомедична інженерія. Давайте розвинемо ситуацію ще трішки. І уявімо, що це не тріщина, а складний перелом, який так просто не зростеться. Для того, щоб кістка зрослася правильно і відновила свою функціональність, потрібна надійна основа. В даному випадку це титанові пластини, які використовують в хірургії. Вони дозволяють зростити кістку правильно, відновити функціональність кінцівки. Це лише один приклад біосумісних матеріалів. Насправді їх дуже велике число, починаючи від полімерів, кераміки і закінчуючи сплавами на основі платини. Вони використовуються в різних галузях, починаючи від тої самої ортопедії, стоматології, косметології. Всім, наприклад, відомий такий біосумісний матеріал, як силікон, який дуже часто використовують в пластичній хірургії для зміни форми та розмірів окремих ділянок тіла. Але ж не тільки біосумісні матеріали використовуються в біомедичній інженерії і є тим, чим вона займається. Вона дозволила буквально заглянути всередину людини. Якщо в часи Леонардо да Вінчі і ще навіть набагато пізніше це можна було зробити виключно через розріз, то зараз, завдяки відкриттям фізики, таким як ультразвук, рентгенівське випромінювання, явище магнітного резонансу, вдалося подивитись на людину по-новому, без порушення цілісності її тіла. І найвідомішого – це, напевно, ультразвукове дослідження. Це дуже широкоформатна і скринінгова методика. Про її нешкідливість свідчить хоча б той факт, що це золотий стандарт при діагностиці плоду та матері під час вагітності. Давайте поговоримо про те, як це працює. Ультразвук поширюється по тілу, і тканини організму чинять йому опір. Величина цього опору залежить від щільності тканин та швидкості поширення ультразвуку. За рахунок цього, датчики, які є одночасно і передавачами, і приймачами, отримують сигнал, який потім перетвориться в електричний сигнал і в зображення, яке ми вже бачимо на екрані. Але ультразвук дозволяє побачити не просто картинку, він дозволяє побачити рух. Це можливо завдяки ефекту Доплера. Ультразвук, коли об'єкт рухається, то ультразвук відбувається від нього з різною частотою. Якщо випромінювання наближається до сенсора, то частота збільшується, віддаляється, частота зменшується. На жаль, на сьогоднішній день ультразвукове дослідження не таке широкоформатне, як голівудські фільми, але, можливо, в недалекому майбутньому батьки зможуть слідкувати за розвитком плоду від перших днів і аж до народження дитини. Дещо складнішим методом візуалізації нашого організму є комп'ютерна томографія. В її основі лежить рентгенівське випромінювання. Тіло людини просвічують рентгенівськими променями в різних напрямках тонкими шарами. Це щось схоже, наприклад, на нарізання огірка. Коли ми потім подивимося на оцей розріз, то ми з легкістю можемо побачити шкірку, насіння і всі інші частини. Так само і людину або окремий орган ніби нарізають. І потім по знімку лікар може оцінити стан цього органу. І найбільш широкоформатним, і найбільш інформативним на даний момент є магнітно-резонансна томографія. В її основі лежить вже дещо складніший принцип фізичний – це явище ядерного магнітного резонансу.
що для розуміння цей прилад схожий на величезний магніт, всередину якого поміщають людину. Під впливом магнітного поля атоми водню, які знаходяться всередині людини, генерують певні сигнали. Вони сприймаються пристроями і вже на їх основі будується тривимірне зображення людського організму або окремих органів. Це ніби побудувати знову людину з окремих кусочків і з певним кроком. Проте, попри всю свою складність, біомедична інженерія може бути простою і доступною. Вчені вже дуже давно порахували, скільки води нам треба випити, яка калорійність нашої їжі, скільки кроків нам потрібно пройти, щоб почувати себе здоровими, активними і сильними. Здавалося, скільки блокнотів, ручок і часу потрібно затратити, щоб це порахувати. Але ні, на допомогу знову ж таки приходить біомедична інженерія. А саме гаджети, які ми використовуємо у повсякденному житті. Це ті самі смарт-годинники, фітнес-браслети і самі смартфони. Вони дозволяють за допомогою невеликої кількості датчиків визначати наш поточний стан. Здавалося, щоб дослідити здоров'я людини, потрібна величезна кількість датчиків. Але з цим завданням з легкістю справляються три невеликих датчики. Це акселерометр, який вимірює прискорення при русі, гіроскоп, який вимірює орієнтацію, та магнітометр, який вимірює магнітне напруження і таким чином дозволяє визначити орієнтацію тіла в просторі. Додатковим таким датчиком, який почав використовуватись відносно недавно, це є пульсоксиметри. Це оптичні датчики, робота яких ґрунтується на оптичних властивостях нашої крові, оскільки венозна та артеріальна кров мають дещо інший відтінок, який можна помітити, до речі, і за рахунок різних оптичних властивостей цієї крові ми будуємо криву, яка відображає наш пульс. Але фітнес-браслети, гаджети інші з легкістю можна забути вдома. Тому біомедична інженерія пішла ще далі. Це чіпи, які імплантуються під шкірою. Це зображення є досить умовним. Насправді каліфорнійські вчені вже використовують чіпи, які вживлюються під шкіру для визначення рівня алкоголю в крові. І інформація з цих чіпів щитують за допомогою спеціальних сканерів. Розвиток цих технологій є дуже перспективним, оскільки вони можуть замінити величезну кількість медичних процедур, які на даний момент використовуються для контролю стану нашого здоров'я. Але біомедична інженерія старається робити наше життя і життя наших дітей в першу чергу безпечнішим. Але завжди вона ставить також морально-етичне питання, до якого моменту ці технології корисні, а коли вони вже починають приносити шкоду. Одне з таких питань, зокрема, порушено в фільмі «Чорне дзеркало». Тут автор розповідає про вживлювані чіпи, але вони вживлювалися в мозок людини. В одному з епізодів йдеться про матір і дочку. Мама хотіла дуже контролювати дочку, і тому вживила їй мозок чіп, який не тільки визначав фізичний стан дитини, але дозволяв блокувати окремі ділянки мозку, які відповідають за сприйняття негативних подій. Страх, гнів, сварка. І тут в цьому і полягає основне питання автора, яке він ставить перед глядачами. Чи потрібний такий контроль і до чого він може призвести? Напевно, кожен з нас задає питання, що буде з нами за рік, а що за 50 років? Багато вчених-футурологів роблять припущення про розвиток різних наук, зокрема і біомедичної інженерії. Так, наприклад, Реймонд Курцвелл, який є технічним директором компанії Google в сфері машинного навчання та природньої мови, та розпізнання природньої мови, зробив ще у 90-х роках ХХ століття, передбачив винайдення екзоскелетів, які використовуються для людей з інвалідністю та мають величезні перспективи в промисловості та військовій галузі. Деякі фірми вже активно тестують та впроваджують ці технології. Зокрема, Rex Bionics Нова Зеландія та Revolve Robotics США. Тому екзоскелети, які показані в фільмах «Аватар», «Залізна людина», «Тихоокеанський рубіж» – це вже далеко не художня вигадка.
Проте не всі припущення, які висунув футуролог, на даний момент збулися. Зокрема, він передбачив, що до 2020 року активно будуть використовуватись нанороботи, які дадуть нам змогу доносити харчування до клітин і виводити продукти розпаду. Також за рахунок них буде можливість провести повне сканування нашого мозку, таким чином зрозуміти його функціональність. А це, в свою чергу, дасть змогу позбутися всіх захворювань. Також він припустив, що до 2040 року наше тіло буде змінене великим числом наноботів, і тому воно зможе набувати будь-які, якої форми. А наші внутрішні органи будуть замінені складними кіберфізичними системами. Схоже припущення також зробив ще один відомий футуролог Мітіо Кахо. Зокрема, він сказав, що за 8 років ми все-таки будемо користуватися нанокомп'ютерними системами для діагностики нашого організму. Судити про те, чи ті припущення збудуться в такій короткій перспективі, дуже важко. Але якщо говорити про відкриття, які зроблені буквально недавно, то, зокрема, Нобелівську премію 2018 року отримав Артур Ешкін в галузі фізики за винайдення лазерного пінцету, який дає можливість переміщати окремі атоми, молекули чи клітини без пошкодження їхньої цілісності. Чи це не один з кроків до створення нанороботів? Цікаві припущення були зроблені також Мортеном Тильдумом в фільмі «Пробудження». Там він показує дві технології – це гібернаційні камери та медичні капсули. Саме таких технологій нам зараз не вистачає для того, щоб здійснювати далекі космічні подорожі. Але, думаю, вони в недалекому майбутньому будуть все-таки винайдені. Про те, що біоінженерія співпрацює з космосом, можна говорити дуже багато. Почнемо із скафандра. Він не тільки рятує людину в складних умовах, якими є для нас космос, а також дозволяє контролювати стан, починаючи від пульсу, температури, тиску, закінчуючи складною електрокардіодіагностикою. Оскільки космонавти проходять лише базову медичну підготовку, то на міжнародній космічній станції знаходиться насправді дуже обмежений набір біомедичних приладів. Це дефібрилятор, пристрій для ультразвукової діагностики та пристрій для дослідження ока. Проведення хірургічних операцій на міжнародній космічній станції – це справжня катастрофа. Поки що такого зробити неможливо через те, що в умовах мікрогравітації кров та інші рідини будуть розбризкуватися по кораблі. Вчені зараз вже шукають вирішення цих проблем. Зокрема, в США запропоновано використання міхурів, які прикріпляються до тіла космонавта і заповнюються фізіологічним розчином. Таким чином можна буде зупинити кровотечі. НАСА також пропонує використовувати для медичних операцій в космосі роботів. Один з таких роботів, Робонавт-2, вже знаходиться на міжнародній космічній станції і виконує базові медичні процедури. І, як надіються інженери, в недалекому майбутньому він зможе і проводити складні хірургічні втручання. Бажання людини освоювати далекий космос ставить перед біомедичною інженерією ціль винаходити нові розумні медичні прилади і системи. І, можливо, ці винаходи стануть корисними не тільки для космонавтів, а для всього людства. Біомедична інженерія – це симбіоз медицини і новітніх технологій. І її розвиток буде продовжуватись завдяки тому, що ми всі прагнемо бути активними, здоровими і контролювати свою безпеку. Це галузь, яка має великі перспективи, оскільки полегшення і покращення життя людини – це головна її мета. Дякую за увагу. Так, слухаємо. Дякую за дуже цікаву розповідь. Є такі ваги, які визначають, кажуть, відсоток м'язової тканини до жирової тканини. Це якийсь просто маркетинговий хід, чи це реально визначити? Ну, це не зовсім маркетинговий хід.
тому що м'язи значно важчі за жирову тканину. І тому, якщо провести пропорційні розрахунки розмірів окремих ділянок тіла, наприклад, висоту, об'єм бедер, об'єм талії, та зважити цю людину, можна сказати, наскільки, яке в ній співвідношення м'язової і жирової тканини, лише за рахунок того, що щільність і вага цих тканин є дещо різною. Так. Ну, як ви розумієте, комп'ютерна томографія – це використання рентгенівських променів. Рентгенівські промені самі по собі є дещо шкідливими, оскільки вони спричиняють іонізацію в нашому тілі. А магнітно-резонансна томографія – це не шкідливий метод, оскільки магнітне поле не має такого визначеного впливу на організм людини, і його використання – його використовувати можна досить часто, тоді як комп'ютерну томографію рекомендують лише при складних травмах або з дотриманням певного періоду, наприклад, рік, якщо це все тіло мається на увазі. А протипокази є? Ну, магнітно-резонансна томографія, основним протипоказом – це є клаустрофобія. Багато людей бояться замкнутого простору. Треба розуміти, що тут потрібно від 30 до 90 хвилин лежати нерухомо і в такому своєрідному куполі. І не всі люди це можуть витримати, навіть під впливом заспокійливих засобів. Так само і з комп'ютерною томографією. Але це правда, що в катанні вони використовуються більше для кісток, а МРТ більше ніби для таких органів, які не цікавлені більше? Так, це правда, тому що основна магнітно-резонансна томографія будується на використанні явища магнітного резонансу ядер водню, яких саме більше в воді. А кісткова тканина містить набагато менший процент води. Тому більш ефективним використання є все-таки для м'яких тканин. Пухлини, наприклад, дуже часто діагностують таким методом. Так, так, слухай. Добре, є таке поняття вітчизняна дивлення. Якщо воно, якщо є таке існує поняття, на якій ми зараз стадії, то які сходи? Ну, то взагалі дуже-дуже складне питання. Якщо говорити про біомедичну інженерію як таку, то, напевно, найбільш розвинута вона все-таки в країнах таких, як США, Японія. Для України це дуже-дуже нова галузь, яка почала розвиватись буквально навіть не те, що одне десятиліття, а буквально останні 3-4 роки. В Україні біомедичних інженерів, які б займалися складними технологіями, немає. Проте окремі галузі, такі як біомедична техніка, все-таки в нас розвинуті. Можу з певністю сказати, наприклад, що стоматологічні установки в нас роблять різноманітні автоклави, так само ультразвукові прилади. Можна я ще? Так. Ви там багато кадрів із фільмів, от пригадуєте п'ятий елемент? Так. Коли вони склали тканини, цілий організм, як ви казали, попрували кісткову тканину, потім м'язову, кров'яну систему, ну, повністю створили ту лілу, яку ми бачимо у фільмі. Це взагалі реально? На даному етапі розвитку технологій це нереально. Проте 3D-принтери для біотканин вже використовуються. Зокрема, таким чином вирощують штучну шкіру, яку використовують при складних опіках от для закриття тих ділянок тіла, які дуже сильно постраждали. Але я думаю, що це тільки питання часу все-таки. Що заключити, якщо можна? Ви багато патрологів спадували. От на вашу думку, чи доцільно людству возити цю біоінженерію? В життя для того, щоб подовжити наш вік, наше життя, в принципі, і щоб зберігати, ну, скажімо, нас внутрішні органи в адекватному нормальному стані. Чи це правильне рішення для нашого спільного майбутнього? Ну, людство. Ну, це дуже важка морально-етична проблема. Її потрібно розглядати з ракурсу тої самої футурології, оскільки людина прагне освоїти космос. Наприклад, колонізувати Марс. Так. І тому для оцих майбутніх поселенців така технологія для збереження довголіття, якості життя –
здоров'я внутрішніх органів буде дуже актуальним і вона матиме розвиток. Але наскільки це буде використовуватись тут, на землі, коли тут насправді дуже велика перенаселеність, говорити важко. Це буде, напевно, якось регулювалось. Але, думаю, розвиватись буде. Буде. Так. Це за цим майбутнє. Так, за цим майбутнє. Так? У мене питання стосовно перспективного протезування. Звідки воно буде? Так, це також дуже перспективно. На жаль, я за 15 хвилин не змогла розказати прямо про це. Але кіберфізичні протези зараз дуже активно розробляються і удосконалюються. Тобто знімаються дані з нерва нашого, перетворюються в електричний імпульс і таким чином можна контролювати ногу. Тобто ми ногу чи руку, таким чином ми можемо буквально відновити повну функціональність нашого втраченого органу. І це буде розвиватись, тому що дефекти, навіть не дефекти, багато аварій, які спричиняють, чи військових дій спричиняють втрату кінцівок і... Відповідно, потрібно якось це вирішувати. Частина тіла, він не буде збудувати? Теоретично, так. Якщо це будуть такі системи складні, то так. І, напевно, останнє запитання. Так. Чи є в Україні взагалі перспектива навколо дослідницької роботи такої по біометричній? Я думаю, що звичайно, тому що Україна не ізольована. Ми співпрацюємо з різними країнами і можемо своїми розробками ділитися навіть з тим самим США. Ми можемо працювати тут, а наші дослідження використовуватись там і получати їхню зарплату. Так що це перспективно. Добре.